Вітаю, це підприємницька п'ятниця, але сьогодні не в п'ятницю, але в інший день, тобто в четвер відбувається. У нас 7 травня День міста, День Івано-Франківська, тому завтра певні заходи будуть. А сьогодні ми у чудовому виробництві, ринковому підприємстві, яке виробляє зубну пасту, яке приїхало з міста Харкова. І у мене є власниця пані Юлія, яка розкаже більш детальніше. Я її запитаю, скільки років у вашому підприємству, скільки ви працюєте у цьому році, коли переїхали, і чим особливо ваша продукція, і чого ви почали займатися саме зубною пастою. Угу. Прошу, пані Юлія. Добрий день, дякую, що ви завітали, бо це для мене велика честь. Я взагалі лікар-стоматолог, відкрила у 17-му році в Харкові стоматологічну клініку. У мене син, в нього бронхіальна астма, і саме тому я створила для нього зубну пасту, натуральну, яка не піниться, яку можна ковтати. Ніколи в житті не думала, що це буде якийсь бізнес, чесно. От хто б сказав, не повірила б взагалі. Довго шукала технолога, взяла свого асистента, вона була студенткою ще на той момент, фарм-універу, ми створили рецептуру. Десь рік ми робили документи, зробили назву, зробили продукт, і вже з 19-го року ми почали працювати так дуже-дуже-дуже повільно, і нормально ми вже існуємо десь роки три. А скільки у вас працює? Саме у Франківськ ми переїхали в березні 22-го року і відкрили виробництво приблизно в квітні. Угу. Там плюс-мінус, бо тоді такий час був, що я не все пам'ятаю. Але працюємо так, ми як ВПО бізнес. У нас є виробниче приміщення, це моя власність у Харкові, але поки я не заходжу. Вирішила, що виробництво має працювати в самому місті Івано-Франківськ, бо місцеві мені дуже допомогли тут, як то сказати, стати своєю. І того тут правильно, то відрізняється, по-перше, чим? Щоб у нас відкрите виробництво в Україні, ви можете подивитися, що ми робимо онлайн. Вона не міниться, складники є абсолютно натуральні, того не може бути у 100% алергічної реакції на будь-яку пасту. Саме перша наша зубна паста – це була миндалева. На ринку України не існує миндалевої зубної пасти, тобто це перше. Дуже хочу, щоб ви у нас не просто гарні тюбики, вони ще й запаковані. І смак, ви можете відчути, обережно тільки, так чуть-чуть, можна понатискати. Якщо ви з'їсте, це все, це взагалі перемога. І ковтати можна. Можна? Можна. Можна. Давайте, смачного. Нормально. Супер. Я наїлась того, поки цей. Зразу є відчуття, що прийшов до стоматолога. І ще мене було у вас в роті. Далі ми створили ополіскувачі. Це продукція екстемпора, тобто свіжа. Коли ти ополіскуєш порожнину рота, можемо впливати на кровоточивість ясен, не тільки на запах із рота, можемо впливати на бактерії, але це засоби косметично-профілактичні. Також в нас є льодяники. Тут ви можете побачити найвідоміші місця Харкова. Але в той час ми дуже хочемо підкреслити, що ми виробляємо в Івано-Франківську, того, що в нас є такий, знаєте, вдячний момент. І насправді моє улюблене місце – зеркальна струя, у нас це називається в Харкові. Пропоную вам трохи скоштувати, поросмоктувати, то день має починатись правильно і здорово. Дуже не хочеться спортити упаковку, допоможіть мені, дякую. У мене просто з Харкова є хороші спогади. Я один рік працював в Харкові. Тобто жив один рік в Харкові. Ой, так ви знаєте все. Так я жив на Барбашово, отак біля ринку. Його вже не існує. Так, не існує, але я там жив. А працював в центрі. Ну, це супер приємно. Можна я за вами емоцію? І так, льодяник без цукру. Він дуже солодкий на основі ізомальту. Того цей продукт можна використовувати діабетикам. Чого в нас він створився? Тому що в мого батька діабет. Льодяники можна їсти в будь-якій кількості дітям, і вони присипані сублімованими фруктами, тобто висушеними. Коротше, продукт абсолютно натуральний. Ці пасти, це, розкажіть, що
Вигнала зубна паста, просто смакова. Паста зубна з чайним деревом для тих, у кого кровоточивість ясен і якісь подразнення. М'ятна зубна паста просто для правильно. Відбілююча, у нас відбілююча паста, вона відбілює за рахунок не абразиву, а знаєте, як пільну для обличчя, ферментний. Того так. Дитяча зубна паста, вона мигданова вишня, дуже смачна, все відтестовано на моїй дитині. Людяники, вони є різних смаків, так, є ще зі спеціями, знову ж таки, для того, щоб впливати на ясна тих, кого є проблема. Бальзами для губ, ну тут, я ж, ви ж розумієте, ви в мене сьогодні модель. Пропоную вам сьогодні банан, полуницю, баблгам, чоколад, глінтвейн і мигдаль. Чим би ви хотіли змастити гори? Мигдаль. Як краще ж стік, ніж пальчиком, правильно? Я думаю, що зубна нитка. Ні. Пальчиком чи стіком? Пальчиком. Та чим? Стік. Або все ж таки пальчиком. Давайте пальчиком. Ну давай, бо так ніхто ще в мене не буде. Спершу, як всі, можна ми? Ну, це пальчиком, можеш себе але потім мусить. Та давайте, нормально, я собі залишу. Так. Ви відчуваєте вологість? Відчуваю. А присмак, запах? От з цим бальзамом у вас не буде жодних ран на губах. А зайди? Можете, як це йде, халат. Зайди теж ми лікуємо. Насправді, якщо серйозно, то тут абсолютно всі натуральні ефірні олії. Є вітамін А, вітамін Е, і того воно рано заживляюче. Ясно. А це ж таке? Це ополіскувач. До речі, це взагалі наше досягнення. Бо це ополіскувач з екстрактом брусники. А це названо що? Я не знаю, вибачте. Український. Давайте так, ми все, як ви, давайте так, ми переводили. Ні. Ми переводили. Червоне. Червоне воно. Червоне. Брусниця видає. Брусниця. У нас це зіграшено. А от ви понюхайте, вам сподобається. От понюхайте. Червоне, так виглядає як. Понюхайте. А то всі, хто поза кадром, завжди, знаєте, на цей... Ще мусите сказати, де можна купити, де придбати. На сайті, на магазині, де можна купити. Ну, я не для розпродажу, чесно сказати. Можна, звісно, придбати на сайті, в інстаграмі, мені на маркетплейсах, типу Майкап, як ще вони називаються, допоможіть мені, будь ласка, Розетка. В Самоуфранківську ми продаємо для наших глядяників кав'ярні Профітроль. Ми продаємо нашу продукцію в Крустаті. Давай далі, допоможи мені. Тіндер Еспресо-бар. Тіндер Еспресо-бар? Так. Старфуд на Зінському бульварі. Аеростайл. Іди до мене. Це Юля. Що найбільше знаєш? Що найбільше знаєш? Це людина, яка розробила всю рецептуру. Де? Де ще можна? Ми продаємо з Аеростайлі. Також, я можна тут казати, що з червня місяця з митня місця нас можна буде придбати супермаркеті Ноус. Це Київ. А ви приймали кроки дізьми? Це основні наші точки. І на сайті можна. І на сайті. Можна замовляти на сайті, в інстаграмі через Direct. Все дуже зручно. У нас там є Direct Manager, який бере все повністю під вашу допомогу. Клас. Супер. Ще скажіть, тут працюють виключно внутрішні приміщення особи, чи ще є, чи є місцеві? Ну, тут ж, знаєте, як, для того, щоб інтегруватись, все одно є різні традиції в кожному місті, в різних країнах. І для того, щоб інтегруватись, зрозуміти, постійно треба спілкуватися з місцевими. І мені дуже повезло, і взагалі Юля народилася в селі Ворона, від Івано-Франківська. Від Алтинії. Від Алтинії, все ви знаєте. Від батьків. Тому, вибачте, в нас є привід. Ну що? Що, йдемо, де покажете на руку? Ну давайте, так, клас, дуже великий проблем.
прохання тільки в шапочках кімнати, тому що Юлія сувора жінка. Розкажете, розкажете, зразу розказуєте, що можна розказувати. Що у нас нема секретів. Дивіться, це упакування. Так, якщо ви хочете, так, упакування. Вся наша продукція, ну ви бачите, ми робимо не тільки свій продукт на те, ми робимо корпоративні замовлення. Ну, наприклад, ми можемо зробити льодяник, найкращий мер. Такі корпоративні. Льодяники, але робили з нашим, як так, морозиво, що виробляє. Ну, Джеремі. До речі, так, вони непогані, ми трохи прорізні, але нормально виробляємо. Ми можемо робити теж льодяники, а можемо робити ще й жуйки. До речі, тут головна в цукерках сидить, це моя мама Інна Григорівна. Поможіть, будь ласка. Жуйки то класно, ми ще жуйки не робили. Жуйки, до речі, можуть бути з будь-яким смаком, навіть з корицею. Так, це дуже класно. І бачите, ми можемо передавати продукцію з цієї кімнати, не виходячи, тобто не розкералізовуючись. Далі, отут ми бачимо став. Тобто там все для персоналу, там у нас склад і там ще один вхід. Далі ми переходимо до кімнати, бачите, лобі-офіс. Це льодяники. До нас скоро приїде тут обладнання, трохи автоматично, поки ми це робимо вручну. Тут все з металу, якщо ви звернете увагу, того, що так треба. Тут все. Далі зубна паста. Давайте я відійду, бо там дуже цікаво. Зубна паста, і в тій кімнаті ми робимо льодяники. Там праворуч є ще окремий вихід, тому що ми плануємо вже зовсім скоро отримати сертифікат GMP, і того в нас три виходи є. Тут ви бачите автоматичне обладнання, яке печатає тубу, в яку дозуються, і зліва реактор, там колба така, циліндр, в ній ми замішуємо. Насправді ми дуже фанатично до цього відносимося, того що в Україні навіть зараз є на прилавках, на полках супермаркетів зубні пасти країни-агресора. Не буду називати їх імен для того, щоб не популяризувати так. І є інші бренди класні, які ми дуже поважаємо, але наша мрія основна, щоб кожен українець, а якщо не кожен, то через один, знав, що в нашій країні є такий класний продукт, який можна ковтати. Наші діти, перш за все, і моя дитина, може починати свій ранок здорово, того, що майже кожна людина починає його з чищення зубів. А я бачу ці штуки, вони в лікарні просто. Ну так, ну це Юляна така частина, вона дійсно до цього дуже скептично відноситься. Ви підете, наприклад, і вона почне тут генеральну уборку. Це у нас Юля. В Харкові, насправді, в мене ціла будівля. Це трохи більше 600 квадратних метрів. А що зараз там? Ну, я вам чесно скажу, це такий особистий момент. Я не заходжу туди з 24 лютого. Поки не можу морально собі дозволити, бо я придбала у грудні перед війною. Це така перша моя купівля ділянки. Це у нас орендоване приміщення, воно там ясно, що замале. Мене все обладнання вивезли, того, що це було дуже коштовно. Я ще не знала, що існують програми, які покривають перевезення. Так. І те обладнання, яке ми залишили, його розпилили на метал, бо там такий важкий період був у нас в місті. І зараз ми шукаємо різні можливості, щоб отримати того, що нам не вистачає. Насправді, якщо все буде добре, якщо в нас все вийде, там є ще поверхи, якщо ви бачили, і плани в нас, звісно, є. От, але ви бачите, це найнижчий поверх того, що ми звикли підвалом. Тому що є, то є. От, того. Так, у нас не працює виробництво, і ми не плануємо перевозити в Харків. Саме виробництво. Клініки працюють і тут, і там. Ну, ми про це ще поговоримо. Ви ж розумієте, що якщо не побуває у вас в роті, то день пройде зря. Я зрозумію. Так, чи є ще питання? Ну, давай завершимо офіційно. Хочу подякувати, що сьогодні пані Юлія нам провела таку екскурсію. Бажаємо цьому виробництву розвитку. Підтримуйте українське. Релокований бізнес Івано-Франківську розвивається. І ми тішимося, що люди працюють, утримують свої родини, сім'ї, утримують робочі місця, платять податки. Це найголовніше. Всім нам перемоги,
після перемоги на стадіоні ми допомагаємо нашим Збройним силам України і все буде добре. Слава Україні!